Всім привіт, дорогі друзі, з вами Богдан. 611 Мерседес. Блоки тут не шліфуються, нема ремонтних прокладок. Тільки знімаємо голову, ставимо нову прокладку і вперед. Знаєш, перше, ремонтна прокладка тут є, але вона коштує два рази більше, ніж стандартна. Ну і друге, коли ми блок шліфанули там на десяточку, от з цього блока ми зняли десятку. Ми точно так само беремо і протачуємо поршню. В даному випадку в мене два комплекти поршневої, це від одного блока, це старі поршня. Робилася шліфовка блока йорш по циліндрах, а це поршня ремонтні 0,5. По цьому блокові розтачувався він під ремонтні поршня, шліфувався по плоскості. І два комплекти поршнів ми протачуємо зверху. Тобто, щоб не ставити ремонтну прокладку, яка коштує в два рази дорожче, ми просто протачуємо поршня на ту висоту, скільки ми зняли з блока. На цьому все. Знімаємо кольця, ставимо поршня в управку і на токарному точимо. Відео, як протачувати поршня, є. Можете ввести проточка поршнів КАМАЗ. У мене на каналі воно є. Тобто нічого там нема нового. В принципі, на цьому все. Всім, кому сподобалось, ставте лайки, пальці вверх і не забувайте підписатись на канал.